Українська народна казка «Як Бог людям і тваринам ділив літа». У той час, коли Бог сотворив світ, ще не було визначено, кому скільки років жити на землі. От додумався Бог у тій справі лад учинити, і дав він знати чоловікові, тварині й птасі, щоб зійшлися до нього. Зібралися всі, що були покликані, коло Божого шатра. Першим Бог запросив на розмову чоловіка. Каже йому: «Ти в мене найкраще створіння. Я думаю дати тобі для життя рівно 30 літ». Засмутився чоловік. «Боже, дуже скупо ти мені даєш. Що я встигну зробити за 30 літ? Тільки розживуся, а вже й помирай. Зі мною торгу нема. Я тебе покликав не на ярмарок. Дістав свої 30 літ і забирайся». Невдоволений був Господь, що чоловік йому перечить. Вийшов чоловік, чекає, що буде з іншими. Після чоловіка до Бога зайшов віл. «Даю тобі 30 літ життя». «Ой, Боже милостивий, нащо так багато? 30 літ носити ярмо, тягти воза, ходити в плузі, зніми з мене трохи». «Дістав своє і йди», – сказав Господь і показав на двері. Вийшов віл зажурений. Тут підбіг до нього чоловік. «Скільки тобі дав?» – питає. «30. Для мене забагато, а зняти хоч кілька літ не хоче». «Мовчи, твої роки я відкуплю собі, ще й заробиш». Трохи поторгувалися, і чоловік собі купив у вола рівно 20 літ. Волові лишилося 10, а в чоловіка вже 50. Після вола до Бога зайшов собака. Дістав і він свої 30. Гавкає собака, сердиться. 30 мені забагато, 30 літ гавкати й на нашийнику сидіти? Боже, змилуйся. Як сказано, так і буде, насварився Бог, бо не любив таких, що не погоджувалися з ним на першому слові. А чоловік і далі чекає коло шатра, сподівається ще щось для себе урвати. От вийшов собака, сказав, яке його лихо спіткало, а чоловік недовго думав, купив собі в нього ще 20 літ. Тепер уже має цілих 70. Радий неборак, як-не-як, 70 літ, не 30. Після собаки до Бога зайшла мавпа, викручується, чекає, що ж то їй Бог присудить. А Бог подивився на неї та й каже: «І тобі 30. «Як 30? 30 літ смішити людей? Боже, ти маєш розум?» «Мовчи, сяка така», – крикнув на мавпу Бог і показав на двері. Мавпа покрутилася, та й вийшла. «Тобі скільки дав?» – питає чоловік. 30, – каже засмучена мавпа. «Продай мені 20. Купуй». Ударили по руках. Мавпа лишила собі 10, а чоловікові відпродала 20. Так у чоловіка набралося вже цілих 90 літ. Ото радий неборак, що поживе таки на світі. Останнім зайшов до Бога смирений крук і став коло дверей. Подивився Бог на крука, і чомусь йому так шкода його стало, думає собі: «Цьому дам найбільше, нехай поживе за всіх». «Тобі 300 літ», – сказав крукові. Почув крук про таку щедрість і на радощах кра, та й подався за двері. «Отут я поторгуюся, куплю відразу 100, – подумав чоловік. Та тільки-но почав ярмаркувати, як крук за своє кра. Почув Господь галас і вийшов з шатра. «Що ти тут, чоловіче, ярмаркуєш? Ану, забирайся звідси, щоб і духу твого не було». Пішов чоловік засмучений, а Бог йому вслід і каже: «Як собі постелив, так і спатимеш». І дотримав таки Бог слова свого, залишив волові 10, собаці 10 і мавпі 10. Крук своїх не встиг продати, той живе собі 300 літ. А чоловік? 30 літ він здоровий, молодий, гарний, дужий, не має великої жури і не ходить по лікарях. Ото і є людські літа. Після них приходять літа волячі, куплені. Тут чоловік мусить працювати, як віл, бо немало лягає на його голову турбот. Родина, діти, заробіток
І так тягнеться до 50. Після 50 до нього приходять собачі літа. Сам уже не молодий, діти повиростали, та й сили в нього небагато. Діти мають його за сторожу коло хати. І так він тягне до 70. Після 70 приходять до чоловіка літа мавп'ячі. Бавиться він з онуками, розум у нього слабкий, і так до 90. А тут уже й літ нема. От як Бог посміявся з чоловіка.